10 мінометів за 10 мільйонів гривень для 48-го штурмового батальйону імені Номана Челібіджихана. Такий збір для кримсько-татарського підрозділу оголосило видання «Українська правда», розповіла в етері телеканалу АТР головна редакторка Севгіль Мусаєва. Каже, контракт з виробником вже підписаний, а необхідну передплату сподіваються внести вже у жовтні. Тоді кримсько-татарські воїни зможуть отримати життєво необхідні міномети до кінця року. Артилерія переднього краю підсилить бійців батальйону імені Номана Челібіджихана на Херсонському напрямку. Долучитися до збору на міномети для кримців можна за QR-кодом на екрані. Я сподіваюся, що цей збір ми також зможемо достатньо швидко зібрати. Зрозуміло, що сума велика, а зараз велика кількість зборів, у людей менше грошей. Але якщо ви не можете воювати, якщо навіть для тих, хто виїхали за кордон або живе за кордоном тривалий час, будь ласка, допоможіть фінансово, зробіть свій донат. Це, правда, дуже важливо.